Друзі, це «Упечать», щотижневий формат «Української правди», в якому ми разом із журналістами «Української правди» та запрошеними гостями обговорюємо найважливіші події тижня. Цей ефір проведу я, головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Я також рада оголосити гостей нашої сьогоднішньої студії. Сергій Рахманін, наш колишній колега, народний депутат, а також член комітету з питань оборони Верховної Ради України. Юрій Ніколов, керівник і засновник проєкту «Наші гроші», а також Михайло Ткач, керівник відділу журналістських розслідувань «Української правди». Дуже дякую, друзі, що ми сьогодні зібралися. Я нагадаю, що ви підписалися на наш YouTube. Поставте, будь ласка, дзвіночок, а також ставайте членом клубу «Української правди». Ну, а ми почнемо. Я, як традиційно, коло питань найважливіші події тижня, на вашу думку. Пане Сергію, давайте з вас. Нічого надзвичайного не відбулося. Ні зі знаком плюс, ні зі знаком мінус. А вгадувати щось, що тягнуло б на подію тижня, мені не хочеться. Добре, Юрію? У мене крута історія. Я долучився до ремонту закупівель дронів, які ведуться під Міністерством цифри, це Держспецзв'язку, там, де арештоване керівництво, ну не арештоване, а оголошено їм підозра в корупції. Я вліз туди, як кажуть, з руками і ногами, щоб подивитись так, і тому там в мене звідти такі є позитивні, просто хороші історії. Можеш розказати трохи про них? Перше, що головне, ми знали, що цього от при Резніков я отримав дані от про контракти секретні. Да, от типа я отримав несекретну частину про ціни і дати. Перше, що я побачив, що після відставки Резнікова реально почались закупівлі різних мавіків, тобто, от як. Пилина якась з очей там впала у людей, і реально це... Перестали боятися зіпсувати відносини зі Сполученими Штатами. От реально в серпні, десь на початку вересня, почали контрактувати масово і ок. Були закупівлі криві деяких дронів. Ці закупівлі почали знижувати ціни, скажімо так, ще до арештів. Видно, там у когось чуйка хорошо спрацювала. І зараз ремонтуємо процедуру, що дуже важливо, напередодні того, як Держспецзв'язку отримає 45 мільярдів гривень, які Верховна Рада перенаправила з військового ПДФО, ну, з цих податків військово-воєнних, які забрали у місцевої влади і віддає на центр. От зараз готуємо такий простір, прострілюваний в Прозоро, для того, щоб ви всі, будь-хто з вас, ну, хто є мінімальні навики володіння Прозоро, щоб могли зайти, подивитися, сказати, зрада чи перемога. Ну, щоб не залежало ні від мене, ні від Федорова, там, ні від Зеленського, ні від хто там буде наступником. І, мені здається, тут варто також акцентувати різницю в підходах і в ставленні. Тобто, як би ти не отримав цей доступ до цих контрактів і можливість, власне, перевірити, і запобіжник для подальших всіх рухів, але це очевидна різниця між тим, як ми бачили всі скандал з яйцями, яка була реакція, покликали, чи ну, була якась у тебе комунікація. Ну, я бачив, тільки Резніков просто атакував тебе, вигадуючи різні нові, але він же міг піти, ну, тобто, тобі назустріч і зрозуміти, в чому проблема. І якщо ти і він на одному боці, то, власне, рухатись, але цього, на жаль... А тут відразу, от тільки от щось запахло смаженим, да? Хлопці все відразу розкрили, почали ремонтувати процедури. А там Резнікова півроку захищали. І закривали. І закривали то все. І давали йому ці півроку на подальше оце лобзиком, тирінгом, то це отакі такі джик-джик-джик-джик. Типу, а тут такого, ну, просто немає, і це добре. Хоча ризики є, і тому НАБУ працює, хай працює. Удачі, хлопці. Добре. Михайло? Мені здається, важливо наголосити на цій новині про отруєння дружини керівника розвідки Буданова. За час повномасштабного вторгнення, мені здається, це серйозний сигнал, один з перших, коли ну, ми не знаємо і не усвідомлюємо, можливо, у когось є інформації більше, як це сталося, в результаті чого, якого доступу і так далі. Але очевидно, що це серйозний сигнал з точки безпекової точки зору, тому що вузьке коло людей, яке вирішує дуже важливе питання, і, зокрема, роль Буданова, вона її дуже складно недооцінити. Всі операції, симетричні відповіді, коли нас обстрілюють, і перекидання війни на територію Російської Федерації, ми це все усвідомлюємо, тому дуже важливо, ну, я думаю, що ми ці відповіді отримаємо, як це сталося і що потрібно зробити для того, щоб унеможливити будь-які такі ризики для перших осіб, які, власне, Ну і що цікаво, Нью-Йорк Таймс, наприклад, задався питанням, чи це означає, що в тому числі у верхівці України можуть бути інтегровані досі якісь люди, які також можуть за цим стояти. Тобто, або це якась помилка, агенти... тобто треба подивитися на систему безпеки, очевидно, якщо там є якісь прогалини, їх треба дуже швидко унеможливити. Про що я б хотіла поговорити, це насправді в тому числі резонансний текст, резонансна стаття в The Economist. Це британський впливовий щотижневик, який цього тижня вийшов із публікацією про непросту ситуацію у відносинах, ми знову це будемо обговорювати, між військовим та політичним керівництвом, про політичну гризню. Ми бачили автопереклад Юрія Ніколова цієї статті, він завжди на своєму Фейсбуці публікує важливі якісь інформаційні приводи. В тому числі в цьому тексті зазначалася історія про якісь соціологічні опитування, які потрапили, я так розумію, в розпорядження журналістів, і вони оперують якимись цифрами. Але в цілому тональність тексту дуже така однозначна, що незважаючи на те, що незрозуміла ситуація на фронті, у Києві вирує політичне життя і якісь політичні пристрасті. Ми також це бачимо із якихось дивних активностей, в тому числі ваших колег, пане Сергію, в тому числі члени комітету, в який ви входите, так? Не хочу називати прізвище, щоб не робити далі рекламу. Можемо сказати просто членкиня. Членкиня комітету, вашого комітету. І вона виступила із дописом щодо того, що головнокомандувач не надав план. Я у вас, як у члена комітету з питань оборони, хотіла би запитати, чи взагалі була така дискусія з Генштабом щодо плану, щодо того, чи бачите ви взагалі проблему в тому, що озвучують ваші колеги, і, зокрема, в тому числі, давайте будемо чесними, голова фракції «Слуги народу» Давід Арахамія, який виступив трохи раніше, і також сказав, що якогось військового плану немає. Він має бути, він є, що з ним відбувається? Відповідь буде довша, ніж мені хотілося б. Сократ, по-моєму, казав, що сильні уми обговорюють ідеї, посередності обговорюють події, а слабкі уми обговорюють людей. Ну, я тому і не хотіла, насправді, обговорювати. Але оскільки нам дуже важко буде обговорювати і події, і ідеї без обговорення людей, на жаль, то доведеться це робити. Ну, я не бачу проблеми в тому, щоб називати людину на прізвище, хоча я не хочу. Я не можу заборонити громадянці Безуглі критикувати громадянина Залужного, але ніхто мене не може примусувати обговорювати громадянку Безуглу. Але оскільки вона там зачепила цілу низку речей, це ж вам обговорюють, давайте говорити по черзі. Ну, по-перше, я щаслива, або, може, нещасна людина. Я не стежу за активністю моєї колежанки по комітету пані Безугли, але час від часу, ну, от я порахував, у мене більше 30 запитів було на коментар заяв Безуглої за останні 3 дні, ну, от, від різних засобів масової інформації, від впливових західних до якихось навіть мені невідомих. Ну, і тому я змушений їх читати. Так от, я зрозумів, поставив себе на місце читача, там, споживача Фейсбука, чи де там вона ще друкується. Може скластися хибне уявлення, що все те, про що пише Безугла, обговорюється у нас на комітеті. Жодна з тем, про які вона говорила, у нас на комітеті не обговорюється. Так, це те, що я хотіла насправді почути. Це перше. Друге. Те саме, на жаль, можу сказати на адресу іншого свого колеги по комітету, Давіда Юрійовича Арахамії, який казав, що от у нас, я прослухав, не дуже уважно, але прослухав його інтерв'ю, нещодавно, теж достатньо резонансу. Він каже, що у нас 3 дискусії в комітеті. Так от я вам категорично заявляю, що жодна з цих дискусій на засіданні комітету не відбулася. Все те, про що він говорив, про мобілізацію, про план війни та про інші ласощі, це розмови між депутатами. На засіданнях комітету жодних з цих тем не обговорювалася, дискусія не була. Тепер по суті питання. Знаєте, був такий старий анекдот, вчіть матчастину, бо дуже боляче б'ють. Немає такого поняття план війни. Близько немає. Бізнес-план війни можна ще такий. І тому далі надавати, якби існував такий план, він існує, скажімо так, існують документи стратегічного планування, які, зокрема, розробляє Генеральний штаб. Це його обов'язок, відповідно до закону про оборону і закону про Збройні сили. Ці плани, якби вони і були, то вони точно б не передавалися комітету, це не належить до повноважень комітету, це не наша компетенція. Але є ціла низка органів, ціла низка документів, які передбачають певні речі. Ну, наприклад, я вам нагадаю, що існує такий орган, як Ставка. Ставка, увага, це надзвичайний орган військового керівництва. У нас у Ставці, якщо не помиляюся, 23 людини. Що вони там роблять, для мене загадка. Ну, окей, хай кульгає це порівняння, у Сталіна в Ставку входило 5-6 людей. І там, наприклад, не було Берії, який був на хвилиночку нарком внутрішніх справ. Там не було керівників, які постійно змінювалися, військової розвідки, від Голікова до Кузнєцова. У нас там, вибачте, в Ставці міністр інфраструктури, що він там робить? Ставка займається стратегічним застосуванням Збройних сил. Що там робить керівник УДО? Що там робить, вибачте, при всій моїй повазі до цих людей, керівник Державної прикордонної служби або, наприклад, керівник служби зовнішньої розвідки. Ще раз, при всій моїй повазі. В Ставці мають бути 5-6 людей, це робочий орган, орган управління. Що там робить керівник УДО, для мене загадка. Далі. Існує таке поняття, яке називається план оборони. План оборони – це план, це сукупність заходів, і не тільки воєнних, але і воєнних в першу чергу, які має робити держава для того, щоб відбувалася відсіч агресії, там, до більшого перемоги. Так от, план оборони, до речі, він засекречений. Його зміст є таємний. Але плани військових – це частина плану оборони. План оборони, по-перше, розробляється президентом і, ну, зрозуміло, з участю військових. І главкома, і керівника Генерального штабу, який відповідає, ще раз кажу, Генштаб у нас відповідає за стратегічне планування. Але це покладається на президента і його апарат. В даному випадку він може використовувати апарат Ради національної безпеки. Це покладається на Міністерство оборони. Більше того, Ставка, вона може планувати операції і навіть плани кампаній. Тому якщо якийсь план і мав бути, по-перше, не факт, що його нема, наскільки я знаю, ці плани є. По-друге, а який це план, не можуть знати люди, які не є членами Ставки, яка хоч і розширена, але все-таки достатньо вузька. І Мар'яна Безугла, я не пам'ятаю, що вона була членом Ставки. І Давид Георгійович, при всій повазі до його впливу, і, зокрема, на президента, і на те, що відбувається в країні, на політичні процеси, він, ну, принаймні, відповідно до указу, теж не є членом Ставки. І третє, цей план, якщо щось не влаштовує президента, то він, як Верховний Головнокомандувач, може поставити перед військовим, у нього є таке повноваження, така компетенція, уточнити будь-що, що його стосується, що стосується стосовно війни. Ну і, напевно, не використовувати тут народного депутата, тому що... Ще раз кажу, ми не можемо заборонити громадянці Безуглі критикувати громадянина Залужного. Питання в тому, варто чи не варто це робити, варто чи не варто оприлюднювати, скажімо так, інформацію з обмеженим доступом, зокрема ту, яка стосується мобілізації. Це інформація з обмеженим доступом. Ну, давайте приберемо взагалі всі заборони, і, як у нас, ну, вибачте, бадьорі деякі активісти пропонували, які казали, давайте зробимо всі закупівлі відкритими. От давайте всі прозорими. Знаєте, до чого це призведе? Я зараз не кажу про харчі, паливно-мастильничі. У нас боєприпасів не буде взагалі. Мені здається, що це також історія про подвійні стандарти, тому що коли Мар'яна Безугла, наприклад, оприлюднює дуже сенситивні дані, я абсолютно погоджуюсь, що дані щодо мобілізації, ну точно це не те, що має обговорюватися на Фейсбуці, у постах там, народного депутата, який ще є членом комітету з оборони. А, наприклад, через якусь критику людей можуть їм висувати якісь підозри. І тому це також наштовхує на думки і, в принципі, також велика кількість людей такої думки дотримуються, що це спланована атака, яка ставить на мету демілітаризацію. Я абсолютно прихильник цієї концепції. Я читаю дуже багато іноземних медіа зараз. От минулого тижня виходить в The Guardian британському стаття про те, що Зеленський, ака Черчилль, програє президентські вибори у випадку після війни. Ну, політично буде така ситуація, що так само, як і Черчилль, народ проголосує проти керівника. І я абсолютно розумію, що в оточенні Зеленського зараз повно народу, а точніше, на 100% весь Офіс Президента, який залежить, його доходи залежать виключно від того, чи збережеться Зеленський президентом у подальшому. Ну, вони не державні такі службовці, яких можна там, по КЗОТу там, довго звільняти, вони не будуть звільнятись. Тобто вони йдуть відставку разом з Зеленським. Це мається на увазі все, хто поруч з ним. Єрмак, Татаров, Смірнов. Тобто їх життя залежить повністю від статусу Зеленського в майбутньому. Зеленський молодий, забезпечений, активний. Він може піти собі, дозволити відставку після перемоги і покинути то все буремний цей світ. Хай там наступний президент розбирається. Ви читати лекції в будь-якому престижному університеті. Гастролювати по всьому світу, бути мегазіркою, купатись у оваціях, лучах слави, президент-переможець, там головнокомандуючий, він може, а Єрмак – ні. Татаров тим більш не може, бо прекрасно розуміє, як його будуть доганяти. Тому у цього оточення є бажання, щоб президент залишався той самий. Залишитись президентом він може, ну, мені так здається, в одному випадку, якщо якісь вибори будуть тільки під час війни. З усіма обмеженнями і з тим, що, ну, об'єднання довкола прапора. Ну, от українці на таке здатні. Продовжити, аби не чварити, продовжити його умовно повноваження на виборах. І з цієї точки зору у мене в Безуглі взагалі жодних питань не виникло, що вона ляпала язиком своїм. А вона тягнула розмову в ту сторону, що перед Залужним треба поставити якийсь KPI, якщо він його не виконає. А не дати план, це вже ж підготовка до зриву KPI. Просто як з менеджером, який не справився. Звільнити його зараз, чи весною, чи там пізніше колись, ну так до виборів там ближче, умовно кажучи. Просто таким чином позбавитись іншого прапору. Купа людей в Україні зараз об'єднується довкола Залужного. Ну, просто він їх символ стає такий політичний. І причому жодних рухів від Залужного в політику немає. Ну, от, я не знаю, от, я не спостерігав якихось рухів по формуванню команди, чи щоб його робили брендом для якоїсь іншої команди. Ну, от такого я не бачу. Ну, теоретично, в тому числі, його, я знаю логіку Офісу Президента, наприклад, вони вбачали саме публікацію цього тексту колонки Валерія Залужного, нібито як ледь не політичний крок. Кожен же підозрює рівно в тому, що сам робить, да? Ну, умовно кажучи, коли там нас з Мішою звинувачують тебе в продажності, да? Ну, нас хто звинувачує? Той, хто може продатись. Тобто і їх звинувачують рівно в тому, що самі роблять своїми руцями. Вони собі роблять політичні кампанії, вони собі роблять вибори і звинувачують всіх от довкола цього. З точки зору політтехнології, ну, в принципі, це теж вірно, да? По класиці ж як там, в будь-якій передвиборчій кампанії на різних етапах різні цілі. Да? Відстройка від конкурента, загасити конкурента, себе подати вже в позитивному ближче до виборів ключі. Тобто зараз такий етап загасити конкурента. Потенційно, будь-кого. Ну, бо всі ж розуміють рейтинги, тож всі дивляться. Там ті, кого раніше вважали конкретно, вже ні. Мені взагалі, чесно кажучи, дивно це обговорювати у 2023 році, після 20 місяців виснажливої війни, коли в тому числі йде дуже важкі бої за Авдіївку, у нас не вистачає боєкомплекту. І замість того, щоб думати над тим, як допомогти фронту, як знайти зброю, в тому числі через те, що, ну, скажімо так, світ не те, що втомився, але підтримка вже не на тому рівні. І це також усі західні медіа про це сигналізують. Усі західні медіа там минулого тижня, цього тижня також вийшли з текстом. Так, що підтримка. Ні, це не дивує. Я просто дивуюся розривом, який існує там у нашому інформаційному просторі і інформаційному просторі міжнародному. Умовно кажучи, нам міжнародні медіа кажуть, ну, друзі, будь ласка, ну, там, треба щось робити, вам потрібні якісь рішення, підтримка не може тривати так довго. У нас починаються виборчі кампанії, а у вас тут щось незрозуміле, і ми взагалі не можемо зрозуміти, що ви робите зараз. Ну, я думаю, що в тому числі там щодо ситуації з нашим головкомом чи міжнародні партнери нічого не розуміють, то вони прекрасно все розуміють. Вони прекрасно розуміють, що це спрямована атака на нього. І що, в принципі, навіть якщо до нього є якісь питання, то, напевно, воєнний час – це не найкращий час для того, щоб змінювати головнокомандувача. Ну, це те, що я чула від, в тому числі, дипломатів, тому що вони дійсно в дуже спантеличеному стані. Ну, в принципі, шаблонна історія. Он Міша скільки про корупцію витягує. Мені здається, ну, головне, чим ми маємося, знову ж таки, якщо хоче Безугла KPI поставити для Залужного чи для Генштабу. Там уже не сама Залужна, ой, не сама Безугла. По-перше. А по-друге, політики мають також усвідомлювати, що і для них безпосередньо є велика кількість викликів, які також мають прямий вплив на військову ситуацію в країні, і в них також може бути KPI по виконання і цих задач, яким чином стратегічно, тактично, адекватно і так далі. Тому що Залужний, ну, я далекий від думки, що в нього ситуація з переповненими складами, і все в нього, є всі ресурси, і просто там не виходить через те, що він приймає неправильні рішення. Ми ж усвідомлюємо, кожен на своєму рівні, з певним доступом до інформації, хтось більше, хто менше, в чому можуть бути проблеми. Але мені здається, що ключове, і я думаю, що і наші західні партнери цього чекають і натякають, в тому числі в цій статті The Economist, про те, що єдине, чим ми, на якому б місці ми не перебували в цей час, маємо керуватися, це збереження життя українців і, власне, як забирати ці життя у окупантів, які прийшли на нашу землю і забирають життя українців. І довкола цього мають, власне, фокусуватися ті чи інші особливо відповідальні особи, приймаючи ті чи інші рішення. Але зараз ми бачимо поступово, але безперервно, ми заходимо в таку парадигму, де незрозуміло, яке рішення приймається тими чи іншими відповідальними особами. Тобто головна аргументація їх рішень, заяв – це перемога України у війні і війна, власне, з Росією, або це перемога на будь-яких виборах, які там відбудуться минулого, наступного року, через рік і так далі. Оце дуже важливо. Якщо і мені, ну, от, дивно, що ми читаємо ці чи бачимо ці пости Безуглої, тому що якщо вона керується бажанням перемоги України, то вона є членом комітету. У комітету є певні прописані повноваження. Вона має, може і має використовувати ці можливості для того, щоб конструктивно працювати, в тому числі з Генштабом, правильно? Є ж такі, ну, пан Сергій? Вона не просто член комітету, вона ще заступник. Це навіть не в тому справа, що вона заступник. Це якраз, ну, насправді на температуру по палаті, вибачте, не впливає жодним чином. І нагадаю, що фактично, ну, для розуміння, для тих, хто не знає, або для тих, хто забув, із запровадженням правового режиму воєнного стану парламент фактично з його роль багато в чому звели до інструмента з ухвалення законів, які насправді в Верховній Раді не пишуться. Вони пишуться в Офісі і в Кабінеті Міністрів. На потребу членів уряду, на потребу військових. І це було правило гри, на які всі пішли. Якщо ми говоримо про комітет, зокрема про наш комітет, профільний комітет, то нас забрали базове повноваження. Причому забрали в дуже дивний спосіб. Поясню, чому. Головна наша функція, одна з головних функцій була, крім всього іншого, це контроль за оборонними закупівлями. Є химерний, причому це функція, яка є конституційною, і вона згадується в Законі про національну безпеку. Тобто просто так забрати ці повноваження неможливо. Але є нюанс. В Законі про оборонні закупівлі прописано, що порядок здійснення оборонних закупівель під час правового режиму воєнного стану здійснює Кабінет Міністрів. Увага, порядок. Що таке форму і порядок? Це, вибачте, цифри, процедури і так далі. Контроль – це інша функція конституційна. Але ми погоджували плани закупівель, оскільки постанови Кабміну, а їх було дуже багато на коліні написаних 24 лютого, а ці плани скасовуються, то нам нема що погоджувати. Раз нам нас нема погоджувати, то, вибачте, ми цю функцію контролю не здійснюємо. І, до речі, це проблема. І зараз, коли ми говоримо, що, ну, і давно говоримо, що треба повертати, бо великої кількості проблем насправді не було. Бо я не можу все розказувати, ви не уявляєте собі, яку кількість мільярдів бюджетних грошей ми заощадили для держави перед війною, ну, в закритому режимі, не даючи деяким органам, структурам і особам ці гроші, вибачте, неефективно використовувати, назвемо це так. Зараз у нас такої функції немає. Ми можемо тільки реагувати, от з'явився якийсь конфлікт чи проблема, ми можемо запитати, затребувати якийсь контракт, який нам можуть дати, до речі, а можуть ні. Можуть дати лише його частину без додатків, а можуть дати без якогось конкретного. Ну, це довга історія. Але Якщо ми говоримо про, вже згадали Мар'яну, то вона, крім всього іншого, зараз з'явилася так звана міжвідомча група, яка фактично перебрала на себе ще функції комітету в частині написання законопроєктів. От, зокрема, найбільш друга тема по коментарях для мене після Безуглої – це закон про мобілізацію. А що ви там пишете? Ми нічого не пишемо. Це оця група і пише. В якій голова Арахамія, секретар Безугла. Тобто, може, він і мав на увазі, що там на комітеті? Ще раз, голова Арахамія, секретар Безугла. Це не комітет. Ми цей документ, вибачте, як документ в очі не бачили. От коли він буде там, причому це робиться з погодження з представниками центральних органів невиконавчої влади всіх, з уповноваженими представниками фракції, тому що ця історія вона була погоджена головами фракції. Фактично, те, що є предметом відання комітету, нас просто забрали, передали органу, який регламентом і законом про комітети не передбачено. Ну, так сталося в воєнний час. Про що я кажу? Я кажу про те, що насправді от дуже багато розмов про те, що в українське життя повернулася політика. Політика нікуди не щезала. Політика має існувати. Як тільки зникає політика, зникає держава. Держава, слава Богу, існує і функціонує. Повернулося політиканство. А політиканство повернулося через низку причин, але головна, вибачте за відвертість, острах пройшов, жах пройшов. Коли орки стояли під Броварами, Борисполем і на лінії Гореничі-Стоянка, то цього остраху було набагато більше. Ніколи не були безхмарними стосунки між генералами, щоб ви розуміли. От ніколи вони не були. Вони і зараз між самими генералами не є безхмарними. Ніколи не було безхмарних стосунків між військовими і політичним керівництвом. Між різними, там, не знаю, течіями, групами, як завгодно називаєте це, середовищами у політиці. Але цей острах, він змушував працювати, мобілізуватися настільки, наскільки це було можливо. Я не ідеалізую. Різне траплялося, різні історії, різні треки, різні кейси. Але момент мобілізації спільної від рівня отакого до рівня такого, він був наявний. А коли цей острах пройшов, то відповідно, а на це ще накладається втома, на це ще накладається спустошення і накладається величезна кількість об'єктивних проблем, яких у нас не було навіть в лютому, березні чи квітні 22-го. Ну і плюс накладається так, дійсно, питання, на які потрібно відповідати і які потрібно комунікувати, в тому числі от вся ця дискусія, яка ведеться довкола контрнаступу і так далі. Тому прагнення робити якісь відповіді або розуміти там ступінь відповідальності, хто це і так далі. Але мені здається, що ключове, от щоб не відбувалося, ми бачимо інтенсивність цієї політики, яка там збільшується, але потрібно відповісти всім на питання. Головне, це російська загроза чи там політична загроза. І, відповідно, вже приймаючи рішення на тому чи іншому рівні, питати в себе. Це керується боротьбою з російською загрозою чи з політичними загрозами, які природнім чи неприроднім чином виникають в… От ти зараз програмуєш поразку Зеленського. Вони ж бояться ефекту Черчилля. Якщо головна військова загроза російська, значить треба її порішати і тільки потім переходить до політики внутрішньої. Оце є вибори після перемоги. Загроза існування взагалі країни. Я тобі кажу про їх базові інстинкти. Вони ж на що орієнтуються? У них не те, що ти… Вони бачать не те, що ти. Розумієш? Ти гайсаєш на фронт постійно. Так? Ти бачиш оцю марудну кров. А хто у них там служить? Слухайте, ну вони теж їздять на фронт, вони бачать людей. Він поїхав собі, він знає, він захищений. Йому щодня лягає, на відміну від нас, лягає в Штати. Величезна кількість інформації. А от хто формує цю внутрішньополітичну боротьбу? Я ж раніше сказав, як вони на президента тиснуть. У них інші інстинктивні інтереси. Ну, їхнє виживання вдовгу, вони ж як собі уявляють, ось я собі живу, он мій маєток у Конча-Заспі, он мені його обслуговування коштує кожен місяць, більше, ніж зарплата державна. Взагалі все не буде мати значення, якщо ми зараз програємо. А хто так думає? Акваріумні рибки хіба так думають? Акваріумні рибки думали перед самим вторгненням про що? Про асфальтування чи при закупівлі бронежилетів? Це ж теж не біном Ньютона був, коли тебе все попередило. Ти мав розрити дорогу на кордоні з Чорнобилем. Розрити, а не поасфальтувати. Але був лютий 22-го і був переляк і справді. Люди, які змогли приносити користь, намагалися її приносити. Люди, які не розуміли, що вони можуть, вони просто відійшли, не заважали. Це теж правда. Оцього політиканства воно справді не було, бо було трохи не до цього. Зараз воно повернулося. Але, знову ж таки, Не треба нічого вигадувати насправді, а суперечки внутрішні, які існують, а вони завжди будуть існувати, вони, в принципі, можуть не заважати працювати. Ну, от, поясню на простому прикладі. Не треба вигадувати ровер. Є структура, на яку фактично покладено, ну, насправді, дві структури, вони зараз пов'язані. Покладено максимальне навантаження і максимальна відповідальність в умовах, хоч і не оголошеної, бо, в принципі, нам мали оголосити стан війни, але фактичної війни, фактичної агресії. Це Кабінет міністрів і Рада національної безпеки. У нас згадують кого завгодно. Міністерство оборони, Мінстратегпром, Мінцифри, Офіс Президента. От є дві структури, які цим мають займатися. Чому Кабмін? Ну, почитайте нормативну базу і законодавчу базу, кому ухвалювали в лютому місяці. У нас фактично головний розпорядник всіх процесів і головний орган – це Кабмін. Нагадайте мені, коли у нас востаннє критикували Шмигаля чи уряд за будь-що, і, до речі, щоб ви розуміли, закупівлі озброєнь і мобілізація – це теж питання уряду, а не тільки і не стільки військових, а Міноборони. Так от, ну, це вже... Радбез у нас теж. У нас ставка дуже дивна, яка збирається щотижня, що для мене не зрозуміло. Окей, я не стратег, але вона не має збиратися щотижня, по-перше. А по-друге, ну там не мають бути 23 людини, які, ну, УДО, ще раз кажу, не має відношення до стратегічного застосування військ. Радбез. Вищий керівний орган в системі координації всіх структур, які у нас зараз називаються силами оборони. Що там робить керівник Національної академії наук? Що там робить керівник Міністерства ветеранів? Ну от що? От реально. Якщо є якісь питання, можна його викликати в Радбез. Вона постійний член Радбезу. У нас всі ці питання мають ухвалюватися рішенням Ради національної безпеки. От він має збиратися навіть не щотижня, а щодня. Тому що там є чим займатися. Я, для тих, хто не знає, я можу помилятися, 11 чи 12 членів уряду у нас в Радбезі. Де їхня ефективна діяльність? І коли хтось каже, що ми не знаємо, скільки у нас... Ну, давайте просто перенесемо історію Залужному на ширшу проблему. Давайте обговорювати по Сократу ідей. Що навіть військові не знають, що їм потрібно, скільки їм потрібно, що вони мають робити. Що таке війна? Війна – це, ну, особливо війна, яка йде зараз, війна на виснаження. Це війна ресурсів. А коли йдеться про ресурси, то Залужний, який точно не економіст, яка шептала, він має розуміти, на яку суму державного бюджету він має розраховувати. Бо, щоб ви розуміли, весь оборонний бюджет, практично весь, який в нас є, 2/3 піде на зарплати і 1/3 на закупівлю. І ця 1/3 на закупівлю – це, не буду казати, яка частина від того, що нам потрібно. Далі, на яку кількість людей він може розраховувати? Яку кількість людей можна безболісно витягнути з економіки? І Мінекономіка має сказати, що ми не можемо забрати стільки людей, бо у нас економіка ляже, в тому числі і ОПК. І який буде сенс, що ми мобілізуємо 1 мільйон людей, якщо у нас не буде кому сплачувати податки і де працювати? Хай Нацбанк скаже, який буде розрахунок валюти. Хай і далі за текстом. От для цього існує Радбез. От для цього він створився, цим він має займатися. От після цього військовий, виходячи з того ресурсу, на який спирається держава, можуть розрахувати свій. Тобто не працюють державні механізми. Правильно. Закупівлі, мобілізація, ВЛК, забезпечення медициною, забезпечення податками. А після цього, коли держава розуміє, на які ресурси вона спирається... Мені подобається, що Мар'яна ВЛК також поклала, до речі, на Залужного. Та ракети Залужний не забезпечує. Ну, при чому тут Залужний взагалі до ВЛК? А у нас всі займаються всім, всі коментують, всі все прекрасно знають, всі в усьому розбираються. Всі коментують, які мають бути турнікети, як Залужний, де він мав наступати і так далі. Ну, вибачте, навіть при всій моїй повазі до... оновленого керівництва Міністерства оборони, я, ну, поки що там вичікую, бо дивимось. Але коли вони приходять і починають розказувати, що вони збираються робити, ну, мене не те, щоб трошки лякає, але точно бентежить. Тому що було б непогано подивитися в правову базу, те, що вони збираються робити, до їхніх повноважень не належить. А те, що належить на їхніх повноважень, вони чомусь або взагалі не вважають проблеми, або не знають про їхнє існування. Сергій, якщо не воєнна таємниця, про що йде мова? Ну, наприклад, ми будемо збільшувати кількість вітчизняних виробів, якими будуть послуговуватися наші захисники. А Міноборони тут до чим? Вони виробництвом займаються? А, в тому сенсі. Ну, вони ж формують потребу. Ще раз. Потребу формує Генштаб, теж не вони. Вони не формують потребу і не виробляють нічого. І, вибачте, дебільна історія, про яку там вже можу говорити, тому що вона відбулася. На початку війни у нас одна з найбільших проблем, ніхто не повірить. Колісна техніка. У нас немає вантажівок в Збройних силах. Переважна більшість там, вибачте, по бригадах від 20 до 40% в ліпшому випадку – це комплект колісною технікою. Є КРАС, який не працює. Я ще там, не пам'ятаю, в лютому місяці там мене колеги підтримували, кажу, давайте його, окей, націоналізувати не можемо, питання буде, вилучимо, відчужимо на правовий режим воєнного стану. Нам півроку пояснювали, чому це не можна робити. Ну, тоді потім, врешті-решт, зробили. Чекайте. Наступний крок. Віддали його Міністерству оборони. Я запитую, а навіщо? Ну, це ж військові будуть використовувати. І вони нічого не робили, і не могли зробити. А корейська техніка? І після цього, ні. Потім з'явилася, і тільки після цього передали КРАС в управління фактичне Мінстратегпрому і так далі. Далі. Будемо займатися закупівлею медицини. Не займається Міноборони закупівлею медицини. Він займається закупівлею всього, крім медицини. Хочете закуповувати? Змінюйте нормативну базу. У мене таке враження, що вони навіть не знають. Вони досі не можуть для себе з'ясувати, вибачте. У них один орган буде займатися закритими і відкритими закупівлями, чи два різних? Ну, в країні, де замість Комітету оборонного Верховної Ради є міжвідомча група, де там депутати в іншій конфігурації. Проблема в тому, що такий підхід працював на початку повномасштабного вторгнення, коли всі займалися всім, і треба було там, чесно, рятувати країну. А знаєте, в чому проблема? Вибачте, я постійно забираю це, ну, просто для розуміння. Всі займалися всім, і причому, от я дуже добре пам'ятаю, до речі, в чому важлива функція комітету, щоб не думали, що там після навіть того, що у нас забрали частину повноважень, ми нічого не робимо. Ми єдиний майданчик, на якому приходять люди, які між собою не можуть порозумітися. І таких випадків, ну, величезна кількість. Ну, наприклад? Виробники і Міноборони як замовник. Військові і Міноборони. Дуже багато різних, чому це стосується абсолютно різних історій. ВЛК, мобілізації, живучості арсеналів, баз зберігання боєприпасів. Величезна кількість проблем, перевірок невиправданих, які піддаються наші одні з... У нас насправді не так багато, щоб ви розуміли. У нас трошки переоцінене уявлення про наш оборонно-промисловий комплекс, але там реально є підприємства, які роблять світову конкурентоспроможну продукцію. І до всіх до них приходять правоохоронні органи. І не тому, що вони погані, а тому, що вони діють за схемою. Він сьогодні займається цукром, а завтра займається хлібом, а сьогодні боєприпасом. Він каже, ну це ж фірма-прокладка. Ми кажемо, так. Так це ж виведення грошей. Ми кажемо, ні. Бо якщо її не буде, він нічого не купить. І далі. Я просто пояснюю, всі займалися всім. Що таке початок війни, лютий-березень місяць? На комітеті неодноразово. Військовим було потрібно все і на позавчора. Величезної кількості. Виробники... посередники, постачальники, вони казали, так довга процедура, складна, ну треба змінювати, нема часу змінювати, робіть все, війна все спише. І велика кількість людей, і чиновників, і не тільки чиновників, вони справді робили, як могли. А потім з польського, закарпатського і галицького котлів повернулися наші правоохоронні спеціальні органи і казали, так закон же ж ви порушили. І люди почали присідати, вибачте. І зараз ви не знайдете людину, яка підпише вам будь-який папірець, тому що в них перед очима кейси людей, які працювали 24/7. Я не кажу, що вони всі були святі, але їх було багато. Вони займалися всім. Всупереч процедурам і нормам. А сьогодні приходять ті, хто були невідомо де, і кажуть, так ви ж закон порушили. Що з цим робити? Просто взагалі, там, якщо ми живемо вже 20 місяців в умовах повномасштабної війни, потрібно було все ж таки зробити так, щоб система працювала. Що, до речі, якщо брати знову ж таки ті, що іноземні медіа, вони наголошують на тому, що на відміну від нас, Росія дуже стратегічно підходить до технічної переваги, наприклад. Тобто ми бачили вже цифру виробництва наших FPV-дронів і виробництва FPV-дронів росіян, наприклад. Те, що на початку війни було повністю нашою перевагою, на жаль, зараз тут перевага росіян. Росіяни можуть обходити санкції, росіяни користуються технічними можливостями країн в вісі зла, яку ми називаємо. Тобто вони роблять... Не тільки. Величезна кількість компонентів йде з Сполучених Штатів, Канади, Японії, ЄС. Я вже не кажу про те, що скільки всього вони отримують, вибачте, від Південної Кореї та Тайваню. Теж таємниця Полішинеля. Ми це бачимо, і, на жаль, в тому числі ті компанії не санкціонуються, і це повністю там не обмежує доступ Росії там до цих західних компонентів, до західних технологій. І тут ми з незрозуміло якимось ворохтінням, якимось обговоренням на комітеті, не комітеті. Саме в цей період, коли ми ж всі плюс-мінус усвідомлюємо ступінь загроз, які стоять перед нами напередодні. Мені здається, що не всі це усвідомлюють. 24-го року. Тут я абсолютно погоджуюся з Сергієм, що ми перестали відчувати страх. Тобто я цей страх, наприклад, відчуваю. Тобто для мене екзистенційна загроза перед країною досі не зникла. І, чесно кажучи, я про це думаю щодня, просинаючись і засинаючи. Може, знаєш, як в кіно то було десь, краще шукати загубленого гудзика не там, де загубив, а під фонарем, де світло. Може так от у комусь. Я не можу порішати велику проблему, буду рішати оце щось таке. Це, звісно, така собі аналогія. Більше мене вражає те, що а що нам хотіти від системи, де, умовно кажучи, прес-секретарка Офісу Президента може скоригувати одним телефонним дзвінком урядові плани? Що ти маєш на увазі? Ну так от, типу, з Офісу Президента піарники можуть подзвонити в уряд і сказати, якась крива ініціатива, давайте отак от ремонтувати. У тебе конкретний приклад є? Я не можу про це говорити, як про конкретні приклади, але, скажімо так, я чудово розумію, до кого ходять звітувати і, скажімо так, отримувати доручення до виконання урядовці. Вони не банково бігають. Сорян, не банково бігає в уряд. І як Сергій оце розповів, для мене, я не знав про цю історію, міжвідуюча якась група, де Арахамія цар, Безугла богиня, вона замінює собою комітет, який, де юре мав би виконувати ці речі. Туди делегували всі фракції своїх представників. Ні, я маю на увазі, як де-факто підмінює де-юре. От ви ж апелюєте до де-юре. Де-юре мало б так. Є система, вона мала б так працювати. Насправді, оцей неформатний підхід до розв'язання питань, який мене особисто бентежив, інколи навіть дратував оцієї влади, бо я їх багато бачив, всі, починаючи з 91-го, мені є з кимось чим порівнювати. Це була реально така унікальна історія. І унікальне ухвалення рішень, а так можна було, виявляється, що можна. Як не дивно, воно інколи працювало на користь. Тому що, знаєте, коли в умовах стресу, ти на адреналіні, фактично вся держава в умовах стресу на адреналіні, тому що це не заслуга конкретного Зеленського чи конкретного Залужного, чи навіть тільки воїнів ЗСУ. Це заслуга всієї України, всього народу. Те, що, в принципі, держава не впала, армія не зникла, підтримка армії не зникла, і система управління державою теж не зникла. Це спільна заслуга всіх. Але це був адреналін, це був стрес. В умовах адреналіну ти можеш використати в якості зброї будь-що, що потрапляє тобі під руку, і можеш застосувати фізичну силу, яку в мирних умовах ніколи б собі не знайшов. Але зараз ситуація трохи інша. І зараз оці мозкові штурми, які вони застосовували завжди при ухваленні навіть великих державних рішень, їх треба відносити за дужки. От зараз треба проблема і її вирішення. Зараз мають приходити не креатори, як у них завжди було, а аналітики. Аналітиків там нема, причому ніде нема. І, до речі, те, що ви кажете про заслугу, і що це був такий спільний результат, але мені здається, що вплинути на погіршення стану може кожен з перелічених, і зрозуміло, і ЗСУ, і суспільство, і Залужний, і Зеленський. Може. І тому, наприклад, для мене завжди делікатне питання. Чим менше коментувати Безуглу, тим менше проблемою є. Бо насправді заяви Безуглої – це, умовно кажучи, історія для десятка осіб з хіпуючої публіки. А коли це переноситься на державний рівень, обговорюють це, оце якраз і створює ту громадську думку, причому в різних прошарках населення, від таких до таких, і в західних теж, яке вже перетворює, скажімо, цей конфлікт, який ні для кого не є таємницею, на проблему. І цю проблему, я щиро сподіваюся, що здоровий глузд візьме гору. Здоровий глузд кого? Але є нюанси. Я думаю, що суспільство, політичну еліту. Я думаю, що в першу чергу тих людей, від яких залежить ухвалення рішень щодо... Як риба гниє з голови, звідти ж має почати виздоровлювати. Я думаю, що так. І тому цей конфлікт насправді, навіть суперечка колись пояснював, От суперечка почалася, вийшла в публічний простір, в публічну площину після того, як Залужний назвав ситуацію патовою, а Зеленський сказав, що вона не патова. Насправді вони не протирічать одне одному. Тому що Залужний оцінював ситуацію з точки зору військового, а Зеленський з точки зору політика. І війна насправді є політичний вимір і військовий. От в військовому вимірі, в воєнному точніше, от на сьогодні, на зараз, наразі, вона справді в патовій ситуації. Але зміст статті ж був не про те, що вона патова, а як з неї вийти. А як з неї вийти? Він був про технічний прорив, про те, що потрібно шукати якісь виходи, тому що те, що зараз є, і те, що зараз використовує і Україна, і Росія, воно завело ситуацію не в глухий кут. Тобто це такий, ну, скажімо... Він вживав слово паритет, і це є логіка. В чому це теж чого не розуміють. Нам кажуть, ну, росіян же більше гармат. Так, у них більше гармат, наприклад, да? От, умовно кажучи, РСЗВ, ракетна система залпового вогню. У росіян їх в рази більше, і боєприпасів до них в рази більше. У нас їх менше, але точкові удари наших РСЗВ компенсують велику кількість російських РСЗВ. І точність ударів ФПВ. Тобто, це є паритет. Якщо тобі чогось не вистачає, ти компенсуєш це тими можливостями, які є. Росіяни свої недоліки компенсують, ми свої. І зараз от умовний паритет. І той, хто вийде з цього паритету, отримає перевагу і можливість переламати хід війни. От про це текст в першу чергу. І не можна звернути увагу, мені здається, тут і зараз про це також потрібно говорити, те, що каже Юрій, про те, що Залужний не робить кроків ніяких для того, щоб політичних кроків. Демонстрація того, що йому цікава політика, чи він хоче йти в політику. Але ми ж розуміємо і усвідомлюємо, і бачимо, що є політичні сили, які це питання постійно акумулюють. І Залужний може нічого не робити, але там постійно йдеться хвиля обговорення, от Залужний, а от президент не президент. І оце все ми ж все це бачимо. І усвідомлюємо, хто в цьому зацікавлений. І це, власне, не тільки Росія, яка хоче для того створити такі умови, в яких всі будуть з усіма воювати тут, всередині. Не там, на лінії фронту, а тут. І тому, от мені здається, ще про це потрібно говорити, що багато хто хоче скористатися цією ситуацією, не тільки ззовні, але й всередині. Всередині теж. Для того, щоб... Це, та. Ну так це ж абсолютно... В тому тут і має спрацювати інстинкт самозбереження, здоровий глузд. Я сподіваюся, що переважної більшості українського населення він є. Не схоже, чесно кажучи. Поки не схоже, і знову ж таки такі аналогії виникають з 1918 роком. Те, що ми Залужний і Зеленський можуть дивитися на... Тобто зараз же, що мені не подобається в цій дискусії, от її формат сьогодні вийшов, ну, виглядає приблизно так. Політики-дебіли, вони пхають свої носи в справи військових, і через це ситуація тільки погіршується. Військові-дебіли, вони не можуть скористатися тим, що в них є. І от зараз дискусія виходить на такий дуже високий інтелектуальний рівень. І це найгірше, що може бути, насправді. Це навіть гірше, ніж особисті непорозуміння, які направду є, між Зеленським і Залужним. Тому що я думаю, що якби не оце тло, то, в принципі, ну, знаєте, це вимушення співіснування двох людей. Верховного головнокомандувача і головнокомандувача Збройним силам. Вони вимушені співіснувати, і вони, до речі, достатньо ефективно співіснували. І це природньо, що у обох у них високий рейтинг довіри, і це природньо, що а кому іще довіряти, як не цим двом людям, які формують, власне, і відповідають за безпеку кожного громадянина. Але просто от ця ситуація, коли є ще інші люди, які сидять і думають, як їх... Як цього накрутити, того накрутити. Зрозуміло, що у них і своїх амбіцій вистачає, і бачення, і загроз. Але все ж таки, мені здається, це велика проблема. Ну, я говорю про Порошенка, Петра Олексійовича. На що тут можна розраховувати? Ну, тобто, умовно кажучи, треба ж якесь світло в кінці тунелю побачити і розраховувати, я не знаю, на мудрість, на те, що... я не знаю, там, повернеться ця єдність, яка нам дуже допомагала. Знаєте, на що треба розраховувати? На що? Вибачте за жорстокість, за цинізм, на новий масштабний наступ росіян. От, ця думка постійно лунає, я її постійно чую. Якщо росіяни навіть не будуть обстрілювати Київ, от зараз ми всі очікуємо, що будуть обстріли збільшувати. Я би хотів, щоб обійшлося без цього, щоб ми, ну, з усіх точок зору. По-перше, щоб вистачило снаги, здорового глузду, а по-друге, ну, зрозуміло, що як громадянин цієї країни я би не хотів нових інтенсивних бойових дій, які призводять до людських втрат. Але ну, таке враження інколи у мене виникає, що, в принципі, ледь не єдине, що може Не хочеш розуміти через голову, поймеш через дупу. Ні, ну просто мені здається, що те, що ми пережили там 2 роки тому в лютому, мало назавжди закрити це питання. Як це назавжди? Ну, тобто мені так здається. Майже 2 роки вже пройшло, щось забули. В такій політиці нічого не буває назавжди. Нам завжди здається, що ми не вибачимо, не забудемо, зробимо висновки, потім життя тече, все змінюється, крім нашої властивості не робити висновки з власних помилок. І це, до речі, не тільки нас стосується. Подивіться на історію будь-якої держави. Так що... За скільки забули, хто у них... Ну, є розкол по всій лінії. Є розкол в тому числі у суспільстві. Поляризація, не розкол. Поляризація, немає. Поляризація, так, давайте будемо вживати слово поляризація. Як все ж таки, як має поводити себе військово-політичне керівництво в ідеальній ситуації, розуміючи всю відповідальність зараз? Військове чи політичне? І військове, і політичне. Давайте розглянемо 2 варіанти. Я ще раз кажу, я не вважаю жодного з них святим. Немає там святих. Взагалі в світі святих дуже мало. І навіть ті, які канонізовані, не завжди були святими за життя. Прости, Господи. Так от, чи робили військові помилки? Так, робили. Чи робили помилки політики? Так, робили. Але, дивіться, Залужний реагує на ці заяви, на закиди на його адресу. По-моєму, він все робить, як люблять казати наші політики, дуже рівно. Він жодним чином не провокує нічого. Ми зараз не обговорюємо його рішення як військового. І тому, що це недоречно, і тому, що в нас з вами немає повноцінної інформації, щоб оцінити, можна чи не можна було вчинити в той чи інший спосіб. Я думаю, що він достатньо стримано себе поводить, і я не бачу зараз жодних, і як громадянин цієї держави, і як людина, яка все-таки має трошки більше інформації, ніж будь-хто з вас, що є зараз підстави для того, щоб звільняти Залужного з посади. І я думаю, що якщо президенту не зрадить витримка, то він цього кроку не зробить. Але гарантувати це, безумовно, ніхто не може. Але ще є уточнення, про яке каже Юрій, які послуговують. Мені здається, що ми сильно перевищуємо роль оточення. Давайте так. Мені здається, що ми сильно перевищуємо роль оточення. Ви відкриваєте Вікіпедію і читаєте. Президент Рейган ухвалив рішення, або Кеннеді зробив крок. У нього теж було своє оточення. Були люди, прізвища яких вже забули навіть мешканці Сполучених Штатів, будь-якій країні. Є президент, він, до речі, це ж, до речі, одна з причин, чому йому не гарантували оцього імунітету на воєнний стан. Знаєте чому, так? Конституція передбачає, що на період дії воєнного стану Верховна Рада виконує свої повноваження до обрання повноважень нової Верховної Ради. Тобто на період воєнного стану по Конституції, 83, якщо не помиляю, стаття, заборонено де-факто проводити вибори. По президенту такого припису немає. По президенту є припис тільки в законі про правовий режим воєнного стану, але конституційно це не запроваджено. Знаєте чому? А коли писався проєкт Конституції, ще, по-моєму, наприкінці 95-го року, там же зібралися розумні люди, зараз це у нас уявлення теж хибне, що там зібралося кількасот людей, за ніч щось там ухвалили. Це писалося роками, насправді, навіть не рік, а роками. Воно там переписувалося, уточнювалося, так от. А юристи, правники, вони виходили з того, вважати президента особою уповноваженою чи органом держави. Так от, насправді, він орган, тому що йому притаманна ціла низка функцій, які не покладаються на повноважену особу, як, наприклад, прем'єр-міністра, а на орган. Але оскільки дискусія там загрузла, а потім почалися різні процеси, то за логікою там президент теж мав би бути. Так от, президент-орган, яке б в нього не було оточення, він ухвалює рішення, в історії залишиться його рішення, не рішення... Ніхто не напише рішення Зеленського, геніальне чи хибне, яке йому підказав Татаров, такої не буде рядочка в підручнику історії. Або там Єрмак, або ще хтось, або там Тимошенка, чи Жовкова, чи Сибіга. І тому це по-перше. А по-друге, я не дуже його близько знаю. Але люди, які з ним спілкуються частіше, стверджують, що, що би йому не казали, рішення все одно ухвалює він. І, до речі, це стосувалося всіх президентів, навіть тих, які дуже сильно потрапляли під вплив свого оточення, як, наприклад, Віктор Андрійович Ющенко. Оточення оточенням, але коли ти президент, то, напевно, от є такий, знаєте, присмак того, що все залежить від мене. І тому рішення все одно ухвалювати йому. Угу. Я, якщо можна, от, ми постійно чуємо в риториці, що там підручники історії, мені здається, важливо, особливо зараз, коли ми заходимо, розуміло, другий рік війни закінчується. І мені здається, важливо також для суспільства розуміти, що відбувається. Тому що, якщо спочатку говорять одне, потім інше, потім виходить Безугла з таким дописом, потім... І це все дуже деморалізує людей. І потрібно, якщо президент, мені так здається, якщо президент там не задоволений по певним критеріям роботою будь-якої посадовця, на якого він має вплив інституційно, там, на призначення і так далі, то... Окей, але якщо вибудовуються якісь конструкції, чи якщо депутат президентської фракції, більше того, яка там є заступником комітету і так далі, щось говорить і, нападаючи на Залужного, і президент або фракція, або керівництво фракції, нічого, ну, тобто не роблять ніяких висновків для суспільства, це позиція фракції, чи це позиція Безуглої, це позиція президента, чи ще, от потрібно, мені здається, з цього болота якось вилазити. Тому давайте залишимо Мар'яну Володимирівну в спокої, давайте менше її коментувати, менше буде з цього проблем. Знаєте, от якби це казав, ну, щось подібне так казав... не може бути, ну, вона ж... Якби щось подібне сказав прем'єр-міністр, навіть Рада національної безпеки, чи там, умовно кажучи, да, там, міністр оборони. Це була б одна історія. На яке рішення впливає Безугла? Так от ми ж з вами кажемо, скільки вам запитів про коментарі. Якби це була приватна особа, яка десь щось написала. Наша проблема справді набагато більше, і от заяви Безугли, це точно в переліку пріоритетних проблем. Але вона формує. Це жахливо, тому що ми на це відволікаємося. Ми це обговорюємо, і ми додаємо цьому, в тому числі, ваги. Але так відбувається через те, що є непублічні процеси, які ми також розуміємо, так і бачимо. Але від першої особи і президента вони не комунікуються. Вони не комунікуються навіть від міністра. Він нещодавно сказав, він закинув воєнним, що вони роблять якісь движення політичні. Президент звинуватив фактично Залужного в тому, що той робить політику. Так, але при тому всьому, ми обговорюємо інформаційний шум замість того, щоб зараз зосередитися на тому, що відбувається на фронті, замість того, щоб думати над технічним оснащенням, тим, щоб в тому числі будувати споруди, на тому, щоб думати, як дрони постачати ефективно і так далі. Насправді базова історія, де знайти гроші. Ми з Мішою чули, хто ініціював будівництво фортифікаційних снарядів. Базова історія – це де знайти гроші. Решта проблем, вони, ну, на 90% є похідними. Так, а ми ж читаємо The Economist, дивіться, як це працює. Оця остання публікація, вона ж не про те, де знайти гроші, правильно? Працює як інформаційний простір. Оці всі люди, там Арахамія, Безугла, вони зробили заяви. Ці заяви це все і формують. Потім виходить The Guardian, The Economist, Time, інші видання. І вони говорять про це. Це так і формується. Тому я, як частина суспільства, хотів би, щоб відповідально до цього підходили. Я один допис Безуглої тільки бачив. Далі я не витрачав на це ні час, ні енергію. Мені це не цікаво. Але я розумію, як це працює. Бо вона депутат, заступник керівника комітету і так далі. Я розумію, хто такий Давид і чому він, якщо він каже ці речі, вони формують цей простір. І ми створили цілу величезну дискусію, яка в західних виданнях матеріалізувалася, не про те, що у нас зараз відбувається на тому відео, яке Олег Сенцов на минулому тижні опублікував. Це пекло, в якому там просто ти на відео бачиш, як три людини були поранені, дві людини загинули, вони це в відео не показали. Але... дискусія зміщується цими депутатами, які є членами президентської сили, в інший бік. Оце проблема. В політичне шоу, так. Я не знаю, чим вони керуються. Або, якщо не те, що каже Юрій, якщо не можна вирішити ці стратегічні проблеми, давайте створювати якісь тактичні точки, які будуть забирати увагу і так далі. Але ж ми все одно, лінія фронту, вона існує. І навіть якщо ми про неї забудемо, навіть якщо про неї зроблять все там політики і депутати, щоб про неї суспільство забуло, вона нікуди не діє. І вона буде рухатися. Лінія фронту нам швидко про себе нагадає. От, вона буде рухатися ближче до нас і до тих політиків, які це все роблять своїми руками. Я насправді не бачив політиків, які намагаються переконати суспільство, що лінія фронту не існує. Навпаки, з різних причин, з різних міркувань, від патріотичних до меркантильних, якраз всі не оминають можливості нагадати, що вона існує. Так що тут це відчувається. Якщо політик маніпулює війною для того, щоб заробити якісь політичні бали, як ми бачимо, там представники опозиції, або для того, щоб звести якісь рахунки, як зараз. Я взагалі не розумію, як зараз можна заробити політичні бали. Ну чесно, от я запитайте у Петра Олексійовича. Давайте так. Ну от Петро Олексійович бореться за своє існування і правильно робить, як будь-який політик. Да, але зараз, коли невідомо, просто навіть в теорії, коли, як, де це закінчиться, коли будуть вибори, хто до цих виборів доживе, яким буде суспільство. Тобто зараз говорити про якісь політичні бенефіти... Да, ну, політики всі доживуть, розумієте, в чому питання? Політики точно всі доживуть, а от громадяни, представники суспільства... Знову ж таки, не факт, давайте не перебільшувати. Не тому, що я політик, але, по-перше, не факт, що всі доживуть, це раз. От, два... Якщо ми говоримо про Верховну Раду, я вам чесно скажу, половина депутатів Верховної Ради не захоче туди повертатися. Ну і Бог з ним. Ні, це не погано і не добре, але це радше погано, ніж добре. Ні, так це погано, тому що зараз в парламенті українському цей ключовий період люди, які це не потрібно. Я чесно скажу, випадкових людей в наступному парламенті не в цьому багато. Ну, це моя суб'єктивна точка зору, і маю на неї право. Да? Навіть якщо вона комусь не подобається, чи хтось з нею не погоджується. І це відчувається. Але в наступному парламенті їх буде ще більше. І наступний парламент буде слабше, ніж це. 100%. Це також зрозуміло від того, коли це відбудеться. Головне дожити до нього. Я тут погоджуюся. Цей парламент не зробив так, що наступного може не бути, розумієте? А яким чином він це вплине? Різним. Зеленський. Послухайте, в ситуації, коли всю владу, повноту формує одна людина, забудьте про Верховну Раду як про альтернативний центр впливу. Кажемость. Тобто, він виконує інколи справді корисну функцію. Ну, це знову ж таки не тому, що я там працюю. Є повноваження, які неможливо замінити. І є ціла низка депутатів, які роблять. Але говорити про це як центр впливу, який може на щось впливати, не може він вплинути. І Кабмін не може. Хоча у нього повноважень зараз в рази більше. Є одна людина, яка формує фактично весь порядок денний. Він має більшість парламентів, він має свій кабінет міністрів. В нього і до війни було повноважень отак. А якщо не вистачало, то він їх перебирав всупереч Конституції. Зараз він має всю повноту влади. Тому... Але я все ж таки, оскільки наш ефір добігає кінця, хотіла би, щоб ми трохи конструктивними були, незважаючи на те, так, щоб ми були... Ну, зрозуміло, що це апеляція до влади, в тому числі до Офісу Президента і до людей, які впливають на прийняття рішень. Але, там, умовно кажучи, мені здається, що багато в чому все залежить все ж таки від людей на місцях, і ми це показали дуже добре в перші дні повномасштабного вторгнення. І це якраз таке питання, яке стосується, на чому все ж таки концентруватися людям, на чому робити, там, на що звертати увагу людям, які, наприклад, дивляться наш ефір, це активна частина суспільства, щоб ви їм порадили. Ну, мені здається, дуже, я цю думку чув багато разів і сам послуговуюся саме цим. Незалежно від того, що там говорять і роблять політики, є очевидний пріоритет, і я з цього починав там слова, коли ми розпочали цей ефір. Потрібно пріоритизувати все таким чином, що кожен, якщо ти можеш зробити якісь кроки, які допоможуть силам оборони, які допоможуть врятувати якомога більше життів українців і вбити якомога більше окупантів, це потрібно робити, фокусуватися. І, зрозуміло, втома, вигорання і так далі, фокусуватися на цих речах. І це, власне, по кроку, маленькими кроками, від донату до якогось там участі в якомусь проєкті, закупівлі чогось чи розробки чогось. Дуже багато напрямків і дуже багато роботи нам ще, власне, не потрібно дозволяти, щоб оці всі процеси, деструктивні насправді дуже часто, які ми тут обговорювали, щоб вони деморалізовували конкретну людину. Потрібно, ну, принаймні я цим послуговуюсь, я ж кажу, я намагаюся не читати, і в останні тижні дуже часто це чую від інших людей, що в Facebook не хочеться заходити, тому що там оця дискусія один... допис, відповідь на допис і так далі. Це все болото, з якого треба виходити і концентруватися на, справді, найважливіших речах, які відбуваються зараз і від яких залежить, в тому числі, життя всіх нас. Юра? У мене рецепт той самий, що раніше, я вже казав. Роби те, що, на твій погляд, наближає нас до перемоги. Все інше, воно не потрібно. Не те, що навіть шкодить, а просто не допомагає перемозі, забудь потім. допомагає в перемозі щось, що ти вирішив, що воно таке, от, я це зробив і ми стаємо ближчими. Роби. Все інше просто забий, забудь. Посратись на Безуглу, якщо тобі допомагає, ну от психологічно сплюснути якісь там, спустити пари. Поругався, трохи поматюкався, Зеленському напихав, пішов собі далі робити роботу. І все. Ну, тут же ж питання складалося з двох частин. Як реагувати і що робити? Що робити, я абсолютно погоджуюся з Михайлом і з Юрієм, вони просто доповнюють одне одного. А як реагувати? Ну, універсальних ліків не існує, але дуже просто порадуємо. Я пам'ятаю, що до мене там зверталися, кажуть, ну ти з інформацією частіше стикався, у мене голова пухне там на початку, всі ці телеграм-канали. Чому вірити, чому не вірити, як реагувати? Вмикай критичне мислення. Просто дивись на інформацію з точки зору тому, вона потрібна? Вона важлива чи не важлива? Якщо не важлива, навіть не витрачай час. Якщо в тебе з перших рядків щось викликає сумнів, іди далі. Тобто не треба сприймати, читати, пережовувати, пересмоктувати, перетравлювати все те, що валиться на вас. Відфільтруйте джерела інформації, які вам потрібні, і читайте тільки те, що вам видається важливим. А нарешті просто не витрачайте час. Дуже дякую. Половину телеграм-підписок отак от. Я так і зробив. Я так і зробив. Ні, ну є і корисні. Є, ну, половину, кажу. Кожен для себе, за своєю власною пріоритизацією, смаками, вільним часом виписую собі там те, що точно потрібно, те, що можна почитати, якщо час натхнення. І настрій не такий, що хочеться викинутися з вікна, а є речі, які точно навіть не зазирати. Все. Я намагаюся шукати хоч щось хороше, що сталося за день, і також себе так тримаю, і в тому числі донатами. Ну, я так можу, напевно, закінчити цей ефір, тому що насправді дуже багато невідомого і дуже багато того, що від нас, на жаль, не залежить, і тому можна впливати тільки на те, що від нас залежить, і намагатися якось допомогти людям, яким гірше, і які в гірших умовах. Я маю на увазі родини військових, які загинули, самих цих військових. В цьому, напевно, бачити якийсь сенс, тому що, на жаль… Кращий спосіб боротьби з депресією – це корисні справи. Це доведено життям. Так що... Лайк, шер, донат. Дуже дякую, що були з нами. Побачимося за тиждень.